А звідки ти знаєш? Махай привітики. Підемо по пшениці, подивимося, чи є мишка, чи не є мишка. Робила мишка збитка, чи не робила мишка збитка. Треба було трохи раніше, так? Да? Трохи вже налипає, поки був морозець. Ну, ще є, але трохи вже налипає. Вона, саме головний агроном, теж бігає, провіряє, чи все нормально. Да, Гавчик? А подивимось. Кажеться, нормально просто сходить, так? Так, посходило цього, більш-менш терпімо. Да, багато пересівати мають? Ну, подивимося, ну, так наче нічого. Повилазила, що воно не видно, що просто солома осього. Цього. Ти, ну, не так видно, що посходила. Куди ти хочеш йти? Нікуди? Ну, то що, вже ж залізли? Ну, так не видно, як ото на цігой. Камінчик. Ой. Такий камінчик. Гарний. Замерзла земля. О! О, який камінчик славний. А так нічого, пшеничка нормально посходила. Вона що, якась бляшанка? Чи цей гуй? Як його звати? Пляшка. Ну так, нормально. Воно який мороз ще білий тримає. А подиви, який в березі мороз ще тримає. Тут вже трохи ослизло під горбком, де сонечко. А де в березі воно той? Ще морозець хороший тримає. Біло. Аж легше йти. Де мороз, де ослизло, то вже трошки тяжче. Красота. Ну нема такого, да, як ото там коло старої хати тоді того року було. Да, тут уже кущі оці повирізати треба буде в цьому березі. Бо теж позаростало. Треба прочищати. Ну, коротше, хватає в нас роботи повно. Нема так, щоб посидіти без роботи. Та цю пляшку викинути десь туди. А камінчик ще згодиться. А, змерзла. На цього камінчика. Бо я в руку змерзла. То хороший камінчик, ти що? Викинь. Все додому, все пригодиться, викинь, каже. На, подиви, який булижник гарний. Каже, викинь. Да, тут мороз, подиви, біло-біло, зовсім біло. Да, нема так, щоб миші були. Хорошо. А то ходили, травили ще мишей. Повиїдали були пшеницю таку прям плесами. А це хорошо, немає такого. Нормально, в принципі, посходило. Дрібненька тут, да, тут дрібненька. Може, да, подивися, аж куди тінок достає. Ось його, з дерев. Ну, да, потім тепло піде, то вона, може, буде і легше. Що там дивишся? Бо тут вона може десь зверху впала, та через ту. Не пригорнулася землею. Та й через ту. Да, тут, де солома, та й паршиво видно рядочки. А там, де нема соломи, там хорошо видно рядочки.
Ну, нам то видно, а камера не передає цих рядочків в соломі. А так то покатит. Можна миритися, в принципі. Там пляшку якусь надибала, то викинула туди. Бач, так ще на стопчики назбираємо. Шо, ні? Скільки цих щебенки всякої валяється. Валяється щебенка. Здовбав вже цей кашель. Гуси кричать. Замість собак. І собак не треба. Так гуси побачать когось і кричать. А де це наш Гавчик? Гавчик! Гавчик! Десь агроном пропав, да? Десь він завтикав, що це ми пішли назад. Гавчик! Десь пропав. Гав! Нема. Десь він завтикав, що це ми пішли. Що це ми вже пішли. Болото начепилося, стріпує болото. Ось тут вже соломи майже нема, ти хорошо. Видно рядочки. О, гуси зірвалися, летіти хочу. О, а так байдуш. Ну, десь Гавчик. Так що, привітки, привітки. Ставте лайчики. Підписуйтесь, коментуйте, і всім пока-пока. З нами б ходили, подивилися, яка пшеничка і чи немає збитків, чи ми ще не наробили. Так що, всім дякуємо за увагу, за підтримку. Пока-пока. Це які гарні рядочки. Красота. А болото ось начепило. А то капець. Тут вже сухо. Ох! Все, капець, яке було. Болотіще. Цілий глош получився. Ось, йолки-палки. Ох! Дивіться, цілий галош вийшов. Треба галоші тепер. Гавчик, ти де був? Отже, Гавчик. Всім дякуємо. Всім пока-пока. Пока-пока.